Батько, син, брат, друг та товариш. Їм би жити, кохати, продовжувати рід. Але вони тепер небесний легіон, бо віддали за незалежність України найцінніше – життя. Здається, жодним чином не втамувати біль та не загоїти рану в серцях тих, чиї рідні загинули на війні. Що відчувають ці люди та як допомогти їм пережити неоправну втрату – зараз дізнаємось. Ужасно почувают себя, очень плохо, очень тяжело все это пережить вообще, что это страшное дело. Ну, а как пережить, я не знаю, поддержка нужна, поддержка не только родных, близких, а вообще всей страны поддержка нужна. Ну, что еще можно сказать? Я думаю, що це дуже важко пережити, тобто повинний час пройти. І підтримка рідних, сусідів, тобто всіх, хто поряд, хто з ними спілкується. І я думаю, в деяких випадках і психотерапевт повинен бути, бо не завжди людина може сама подолати цю проблему і це горе. Повинна бути якась платформа на рівні країни. Тобто ця підтримка повинна йти на багатьох рівнях, починаючи від близьких людей, сусідів, там, оточуючих людей і далі. Там, якщо це професійний колектив, то це підтримка колективу працівників. Якщо це вже людина на пенсії, то якісь центри соцзахисту, які повинні також працювати з цією людиною. Психологи, я думаю, ну, мабуть, у половині випадків це дуже потрібно. Тобто ми всі повинні бути небайдуженими. Це, я думаю, саме головне, що повинно бути. Ну, і підтримка країни. Це великий смуток. А втрату пережити тільки підтримкою і все. І підтримкою государства нашим. Навіть психолог потрібен таким людям. Ну, підтримка і грошова допомога від государства. Тому що таким людям на зараз зараз дуже важко жити і виживати, і далі жити. Мабуть, якісь загальні зустрічі, може якісь проведення якихось, ну, заходів, не урочистих, а просто в форматі якихось зустрічей, які мають нести підтримку один одному, мабуть, так. Тільки психолог може допомогти. Ми самі з такого міста, де обстріли кожен день, тому нет слов, просто сочувствую этим людям. Большую утрату, большую потерю, большое горе все-таки для людей. Утрата близких родственников – это, ну, по уровню стресса одна из, так сказать, сильных вещей. Вот. Как мы можем им допомогти? Вы знаете, мне кажется, любимого человека, наверное, ничто не заменит. И какую бы мы им ни предложили бы какую-то там, я не знаю, финансовую компенсацию, навряд ли она заменит любимого человека. Поддержка в наше время, ну, какая может быть поддержка? Вот, да, я вот так вот анализирую, психологическая, конечно, нужно принять их в свое, как это, сообщество, не оставлять этих людей без внимания, ну, а близкого человека, к сожалению, ничего не заменит. Сейчас мне наворачиваются слезы, это невосполнимая утрата, и как пережить это очень сложно.